Доброго здоров'ячка! Днеска поговоримо за двойну та й множину. Що то суть за такі граматичні конструкції і нащо? За перше зазвідався. Це чули сте деколи, як люди кажуть брати, а далі кажуть братове. А от як кажуть свати, далі кажуть сватове. Чого сяк і яка між цими формами різниця? Було много числових варіантів. Є єднина, коли ми говоримо за якийсь один об'єкт, ото буде брат. Не? Далі була двойна, коли таких об'єктів є два, та й далі була множина, коли таких об'єктів було більше два. На теперішній час двойна у більшій часті діалектів відмерла геть, і обсталося лише два числа – єднина і множина. Або сама форма слова в нас геть не пішла. У нас воно було так, що єднина була брат, двойна була брати, а множина була братове. На нинішній день так се стало, що форма двойни та й множини між собою маленько помішала. І тепер ми видимо, як люди хуснуть слово у формі двойни на множину май часто. Брати, коли ми кажемо за трьох, чотирьох, навіть навіть май много. Айбо при тому ми видимо стару форму множини братове, яка хуснує у таких поважних реченнях, коли нам треба деяк акцентувати увагу, уважити челянника, щось таке. То ми кажемо, прийшли наші цімборове, дорогі наші цімборове, знаєте. Або при тому, ці дві форми на нинішній день суд абсолютно між собою позначені єднакі. Та неважно, чи оповіжте брати, це братове, будемо розуміти, ось говориться за множне число. На сьому раз конець. Дякую, будьте здорові. Красно дякую всім читавим фатьовам за поддержку на Патреонове.